Ми переконані в тому, що український парламент зацікавлений в стабілізації української економіки, і тому закон України про державний бюджет, який ми разом спільно напрацюємо. Пройдемося по кожній статті, як доходів, так і витрат закону України про державний бюджет буде прийнятий до кінця поточного року. Ми можемо представляти різні політичні сили. Ми можемо мати різне бачення, яким чином Україна повинна розвиватися. Але переконаний, що ми маємо одну спільну єдину ціль. Наша ціль – це розвиток української економіки, створення робочих місць, забезпечення соціальної справедливості і забезпечення поступового економічного зростання. Як голова уряду, я повністю підтримую позицію голови парламенту і депутатських фракцій з приводу того, що необхідно в парламенті України створити відповідну робочу групу. І разом з урядовцями ми будемо ходити до вас сюди кожен день з тією метою, щоб постатейно пройтись по всім тим складним питанням, які є в українських парламентарів, і найважливіше – знайти рішення. Переконаний, що ми знайдемо в собі сили, щоб прийняти і бюджет, і податкові зміни, створити робочі місця і дати Україні далі розвиватися без політиканства і пустопорожніх заяв, а виключно шляхом поступових, правильних і ефективних реформ.